Два роки тому Альона Шабанько виграла грант на відкриття власної справи і запустила равликовий бізнес неподалік Хмельницького. Крім того, оновила й розмалювала стару хату та створила чимало локацій для фото і відпочинку. Ми хотіли створити саме не просто равликову ферму, де люди щось дізнаються новеньке, але й ось такий затишок, який в нас є на ділянці, щоб люди згадували своє дитинство, як вони приїжджали до бабусі в село, згадували ось цю атмосферу. Ось це мені хотілося створити. Мені здається, що це вдалося, тому що по відгуках людей вони щасливі приїжджають до нас і не менш щасливі їдуть від нас. Равликова ферма займає 25 соток земельної ділянки з 30. Равлики живуть під дерев'яними щитами, харчуються спеціальним кормом і рослинами, каже Альона. За її словами, доглядати за равликами не надто легка справа. Дорогі корма, дорогі мальок равлика, дорогі розхідники, це і вода, і щити ті самі, адже це дерево, воно псується з кожним роком. Дуже важко вирощувати насправді равликів, адже дуже багато дрібних нюансів. Якщо ми їх не врахуємо, то ми можемо не отримати тих дорослих равликів на кінець сезону. Ми просто програємо, скажімо так, і втратимо час, і не отримуємо якісь певні кошти, так, навіть ті, які вклали, в принципі, в ті равлики. Тому перед тим, як розпочати цю справу, так, ми поїхали на навчання, ми навчалися на Західній Україні. Альона Шабанько відкрила равликову ферму під час карантину. Каже, якби не грантові кошти і певні договірні зобов'язання, то тричі б подумала, чи запускати бізнес в такий час. Я щаслива, що ми під час карантину розпочали, тому що саме під час карантину ми побачили багато помилок і їх виправили. Саме під час карантину люди, не маючи де відпочити, не маючи куди зводити дітей, до нас почали приїжджати. І ми ж зрозуміли, що саме екотуризм – це те направлення, напрямку якого варто рухатися. Під час відвідування равликової ферми, окрім оглядової екскурсії та розповідей про життя равликів, Альона Шабанько пропонує дегустацію равликової продукції. Равлик фарширований під соусом, канапки з равликовою ікрою та канапки з м'ясом равлика і овочами. У мене є певний рецепт приготування равликів, але знаєте, я не жадна, як багато хто, так? Ті люди, які купують в нас живого равлика, я обов'язково даю їм свій рецепт приготування, тому що їм сподобалося, вони хочуть саме по моєму рецепту приготувати равлика. Альона каже, щоб бізнес розвивався, потрібно постійно вкладати у нього зароблені кошти, а ще жити ним. Треба рухатись, треба жити цим, тому що якщо ти робиш кілька справ одночасно, жодна може не вдатися. Через те я, в принципі, пішла з роботи, звільнилася, щоб саме зануритися в цю справу, щоб стати кращою і, відповідно, виправляти свої якісь певні помилки. Через те я вважаю, що і кожному бажаю саме справу, якою ти живеш. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.